переночувати та отримати документи. Такі послуги можуть отримати бездомні запоріжці у центрі реінтеграції. Його відкрили торік на вулиці Рекордній 40 у Заводському районі міста. Цьогоріч він запрацював раніше, бо погода вже не радує теплом. Бездомних осіб тут приймають не просто так. Для перебування треба укласти договір. Здесь можливе перебування, одновременне перебування 25 чоловік. Тобто, це коли буде, наприклад, повна загруженість відділення, тобто вони приходять не тоді, ну не всі ж вместе, а по мірі там заключення договору, тобто по мірі необхідності. Коли їх приймають, вони заключають договор на отримання соціальної послуги і знаходяться тут в нічне час. Аби укласти відповідний договір, потрібно надати документи, які посвідчують особу. Отримати їх або відновити можна у центрі обліку на вулиці Рекордній 9А. У нас є центр реєстрації бездомних осіб. Там допомагають встановити паспорт або отримати паспорт. Тобто даються направлення там, в центр реєстрації, де вони можуть встановити. А якщо у людини немає нічого, то дається таке от посвідчення бездомної особи, його прямо фотографують на місці, ставиться печать, і цей людина може при наличии даже такого документа сделать, сходить в больницу, ну, то есть какие-то минимальные потребности. Коли угоду укладено, ночувати є де. У центрі безхатьки мають ліжко з комплектом постільної білизни, можливість скористатися душем, туалетом та кухнею. Договір на перебування діє 3 місяці. Після цього можна укласти новий і продовжити відвідування центру. Але за умови. Санітарні якісь норми, да, ми направляємо їх на флюорографію. Загалом у Запоріжжі на обліку перебуває більше сотні бездомних. Минулого року послугами центру скористувалося майже 60 з них. В літній період він був закритий, підготовчі роботи були, тобто санітарна обробка була, деякі матеріально-технічна база була поповнена. Ну і сьогодні ми відкриваємо ці двері фактично для цих людей. Фактично з сьогоднішнього дня у нас термін перебування з 18 години до 8 години ранку. І фактично з сьогоднішнього дня вже можуть вони перебувати в цьому закладі. Юлія Пасько, Едуард Куріков, ТВ5.